У надвірні відбулося позачергове засідання Комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ішла мова про наслідки нещодавної повені. Присутні затвердили списки громадян району, чиї будинки зруйнувала стихія і хто потребує допомоги. Станом на зараз відбулися в сільських радах виконавчі комітети, засідання виконавчих комітетів, у кої сесії. І на цих виконавчих комітетах та на сесіях затверджені списки мешканців сіл, які потребують, яким необхідно надати цю матеріальну допомогу. Ці списки вже є в нас, акти обстеження в трьох екземплярах є в нас. Станом на зараз це по першій категорії у нас попадають два житлових будинки, по другій категорії 42 і по третій категорії 65. На нараді був і народний депутат України Зіновій Андрійович, який зазначив, що 480 мільйонів виділених урядом на подолання наслідків стихії не вистачить. Зараз максимальна мобілізація в частині комісійного актування. Візьміть уроки 2008 року. Зразу скажу, при зустрічі з президентом, при зустрічі з прем'єр-міністром було обговорено питання, що 480 мільйонів гривень для Івано-Франківської області – це не ті кошти, які дадуть можливість сьогодні якісно ліквідувати наслідки підтоплі. Більше того, сказали про наступне, що на даний момент органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади борються з ліквідацією наслідків підтоплень червня 2020 року. Що потрібно зараз? Об'єкти, які є на балансі, об'єкти, які побудовані методом народної будови, актувати. В першу чергу, на даний момент будемо направляти комісійно обстежувати для того, щоб був додатково залучений ресурс. На зустрічі з фракцією, з прем'єр-міністром було обговорено наступне. Ви знаєте, що в четвер-п'ятницю було проголосований законопроект, який дав можливість поповнювати державний резервний фонд на 2 мільярди гривень. Це дасть можливість сьогодні, попередні розрахунки Івано-Франківської області, 1,5-2 мільярди гривень. У п'ятницю зареєстрували постанову зміни до бюджетного кодексу з сумою 3,9 мільярдів гривень для чотирьох областей. Наслідки повені до сьогодні відчувають і жителі сіл Гвіз та Мирний, які уже два тижні залишаються без газу. Берегоукріплення потребує Бистриця Надвірнянська і інші менші річки. Є серйозна ситуація по Гвозду і по Мирному, по газу. Я зранку і вчора, і в суботу спілкувався з головою ОДА. Ми збираємо комісію відповідних структурних підрозділів облгазу, обласної державної адміністрації. Приїжджає голова облводгоспу і приїжджає також представник управління капітального будівництва. Будемо залучати малий і середній бізнес для того, щоб цю газову трубу ми могли зафіксувати і подати газ для більше 1,5 тисячі приватних домовладінь. Ще одним важливим питанням на сьогодні залишаються кошти для закупівлі топлива службам МНС та поліції. Рятувальники забезпечені паливо-мастильними матеріалами всього на два дні. Прем'єр-міністр, коли відповідав на запитання, сказав, що виділені кошти на компенсацію топлива для МНС і поліції по цих всіх паводках. Отже, який день ми фактично своїми силами і силами десь підприємців небайдужих дійсно заправляємо цю всю техніку, нам вже дуже важко. Десь би просили вас так само підключитись до цього процесу. Не буде піднято ряд проблем, які у першу чергу дають можливість про залучення коштів з державного бюджету. Це йде розмова і про допомогу, яка була виділена по позачерговому уряді. Попередні суми, ви знаєте, які виділені. ДСНС, Національній гвардії, але це зі слів прем'єр-міністра, це перший транш, який на даний момент дає можливість ліквідовувати дуже такі складні, надзвичайно важкі наслідки підтоплень. Я думаю, попередня сума Івано-Франківської області буде сягати біля 2 мільярдів гривень. Розповів про ситуацію з відновленням електропостачання у районі і директор філії АТ «Південна» Дмитро Буняк. У нас залишається зараз три хати без світла. Ну, як можна сказати, одна хата – це Ланчинська ріка. Ланчинецьке ОТГ. Вчора мені дзвонили, сказали, що там вони вже дорогу зробили, сьогодні бригада їде, дивиться, якщо там є можливість техніці встановити тих дві опори, ми встановимо їх, заживимо. І біля Ослави вони світло підключили від сусідів переноскою, тому що там забрало берег, забрало це, немає можливості. Буде можливість тільки нашого доступу техніки, ми зразу відновимо. А решта все у нас відновлено, все працює, все по нормальній схемі.